Сьогодні Всесвітній день боротьби з туберкульозом. З цієї нагоди в обласному центрі уже два дні поспіль пересувні флюорографи діагностують тернополян. Результати не зовсім втішні. Виявили хворих на туберкульоз. Детальніше у сюжеті. Біля пересувних флюорографів уже другий день черги. Тернополяни приходять, щоб перевірити стан здоров'я. За день два флюорографи діагностують в середньому по 170 людей. Кожного року перевіряється самі? Так, так. Бувало, що виявляли щось, чи все нормально? Ні, все нормально. Цікаво перевірити себе. Вже давніше було флюорографію проходив. Тож, думаю, при такій гарній погоді можна піти і перевіритися. А як часто ви проходите флюорографію? Один раз в рік. Чи один раз в два роки, або якось так, по-моєму. Це треба? Треба. Кожного року проходите флюорограф? Кожного року. Як думаєте, ви здорові, як почуваєтеся? Добре. Ну, як кашлю, то треба все одно треба перевірити. Дякую, пані. А ви часто проходите флюорографію? Дякую, кожен я мушу, бо я на соцбезі на учеті. Медичні працівники кажуть, таке обстеження обов'язкове. Кожен має проходити його вчасно, раз в рік, і не зволікати, адже у багатьох людей, які прийшли на діагностику, виявили запалені легень, туберкульоз та інші захворювання дихальних шляхів. Маємо 12 дообстежень за вчорашній день. Дообстеження – досить серйозна патологія. Вчора було 4 випадки туберкульозу, 2 чи 3 випадки круглих тіней. Це серйозно. Були запалення, інші такі от залишкові зміни після перенесеного туберкульозу, така от патологія. Чи це відкрита чи закрита форма туберкульозу? Це вже ну, судити ми не можемо, ми знаходимо туберкульозні зміни в легенях. А які вони, це вже буде в часі. Завтра ми назначили всім на дообстеження, вони до нас всі прийдуть. Ми дообстежимо і вияснимо, кого. Може, кудись в інший заклад скерувати, а з ким будемо самі розбиратися. Ті, у кого лікарі виявили захворювання, як не дивно, молодь, люди до 40 років. Лікування туберкульозу, розповідають медпрацівники, безкоштовне. Фінансування передбачено державною програмою. Адже курс лікування досить тривалий. Початкові стадії лікують щонайменше 6 місяців або до року. А якщо хвороба вже давно прогресує, то борються з нею і 2 роки. А це значні кошти, які має не кожен хворий. Є чимало громадян, які щороку у день боротьби з туберкульозом проходять діагностику у пересувних флюорографах. Адже це зручно і тут за послугу не потрібно платити. Радує, зауважують лікарі, що люди приходять не тільки, аби отримати довідку і підтвердити свою працездатність в організації, де працюють, а просто, щоб перевірити, чи здорові. Є люди, які проходять вже 5-й, 8-й, 10-й раз, і всі весь час приходять до нас на машину, вони до нас дзвонять, вони вже звикли, їм зручно, дуже багато просто, профілактично для себе. Багато людей, які працюють десь тут близько, в маленьких кафе, магазинах чи ще десь, їм також зручно, тому що ми відразу заповнимо санітарні книжки, їм не треба нікуди ходити. Не також до нас приходять регулярно, а люди приїжджають з районів. Окрім діагностики, громадянам розповідали все, що треба знати про туберкульоз, коли варто хвилюватися і в потрібний момент звернутися за допомогою. Туберкульоз має надзвичайно багато облич, може бути не тільки туберкульоз легеня, це десь 80% і більше, а може бути і туберкульоз інших органів, і кісток, і шкіри, і внутрішніх органів. І люди повинні розуміти, що якщо вони захворіли, якісь є проблеми, які для них незрозумілі, от якщо, наприклад, туберкульоз легень, це може бути кашель якийсь стійкий, кровохаркання, в'ялість, слабкість, температура невеликих цифр 37,2, наприклад, 37,3 постійно ввечері, особливо рясні поти. Значить, треба звернутися до лікаря. Інформували тернополян про найважливіше, а також перевіряли, чи достатньо люди знають про туберкульоз волонтери товариства Червоного Хреста України. У нас є перелік питань, ми задаємо людям питання, вони дають відповіді. Чого люди не знають? Люди не знають навіть банальних шляхів зараження, тобто повітряно-крапельним або побутовий. Ну, люди не знають, які верстви населення, чи вищі, чи нижчі, можуть заразитися. Також є питання, наприклад, от методи діагностики. Люди також не можуть сказати правильну відповідь. От ми це все їм розказуємо. Також не знають тернополяни, чи туберкульоз виліковний, і сумніваються, що держава повністю фінансує лікування цієї недуги. Працівники Центру здоров'я наголошують, вчасне звернення до лікарів гарантує вчасне виявлення недуги. Тож дбайте про себе, бо ваше здоров'я у ваших руках.